Астрологічний прогноз на 15 листопада. Овен. Цей день може виявитися досить складним. Не виключено, що ви будете змушені скасувати запланований відпочинок, а замість нього звалити на себе додаткові обов'язки. Ймовірно, всі ваші справи сьогодні так чи інакше будуть пов'язані з фінансами. Виключіть поспішність і спонтанність у рішеннях. Обставини і ситуація можуть змінитися в будь-який момент. Тілець. Відпочинок в сім'ї допоможе уникнути образ і розчарувань. У вас проявиться інтерес до містики, філософії чи релігії. Багата фантазія приведе вас до несподіваних вчинків. Можливо, спілкування з родичами або близькими друзями. У довірливій розмові з ними постарайтеся уникнути відвертості. Проявіть стриманість. Близнюки. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Хороший день для початку нової справи. Нестандартний погляд на речі, деяка ексцентричність і гострота суджень можуть здивувати людей, навіть добре знаючих вас. Постарайтеся проявити більше витримки і самовладання, інакше недисциплінованість і зайва самовпевненість заведуть вас в глухий кут. Рак. Перш ніж починати нові справи, спробуйте завершити старі. З покупками сьогодні не слід поспішати, так як вони можуть виявитися вкрай невдалими, і ви будете довго шкодувати про викинуті на вітер гроші. У родинному колі не виключені взаємні докори. Ви раптом відчуєте себе самотньою людиною, але цей стан кожен переживає тоді, коли є внутрішня потреба у самовираженні. Лев. Цей день може виявитися досить складним. Не виключено, що ви будете змушені виправляти чужі помилки або виступати в ролі миротворця між конфліктуючими сторонами. Всі ваші справи сьогодні так чи інакше будуть пов'язані з міжособистісними відносинами. Виключіть поспішність і емоційність у рішеннях. Ви можете нажити ворогів або стати мішенню для нападок. Діва. Цей день пов'язаний з втратами, обманами, конфліктами. Підвищиться навантаженість на нервову систему, що загрожує загостренням хронічних захворювань. Можливі різкі зміни настрою, дратівливість. Постарайтеся уникнути конфлікту, перемикаючись на інші справи і проблеми. Ваші близькі люди чекають від вас розуміння і вираження любові. Терези. Сприятливий день для духовного зростання. Рекомендується читання духовної літератури, відвідування храму. Зросте успішність, інтуїція. День сприяє плануванню і реалізації задуманого. Зміцняться відносини в родині. Скорпіон. Якщо ви сумніваєтеся в правильності рішення, прийнятого вами, довіртеся інтуїції. Вона не підведе, тому що ви дуже гостро відчуваєте все, що відбувається. Уникайте з'ясування відносин з начальством і намагайтеся не бути комусь зобов'язаним. Можливо, ви знайдете підтримку і розуміння у людей, яких до цього не вважали своїми союзниками. Стрілець. Сприятливий день для будь-якої справи. Сьогодні зірки радять знайти компроміс між своїми бажаннями і можливостями. Завдяки вашій дотепності і винахідливості ви будете в центрі уваги. Однак необережний жарт може стати причиною непорозуміння. Але конфлікт буде залагоджено. Навколишні знають, що ви не зразок дипломатичності і щиро жалкуєте про допущені промахи. Козиріг. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії, самоаналізу. Обдумані дії мають значні шанси на успіх. У вас з'явиться бажання внести будь-які корективи в особисте життя, але не квапте події, все може змінитися в останню хвилину. Тісний зв'язок свідомості і підсвідомості, приголомшлива інтуїція дадуть правильну оцінку собі і оточуючим вас людей. Пам'ятайте, багато непорозумінь виникають через відсутність довіри в спілкуванні. Водолій. Сприятливий день для підбиття підсумків. Можливо, надходження фінансових коштів або якась звістка. Як стверджують планети, вона може докорінно змінити ваш спосіб життя. Вам доведеться змінити ставлення до близької людини, проявивши любов і ніжність, увагу до його проблем. Риби. Активний, напружений день. Сьогодні від вас буде потрібна підвищена працездатність. Ви переробите масу справ, особливо таких, які вимагають фантазії і творчого підходу.
день може бути сповнений різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Однак не слід нічого боятися, так як завдяки здатності до адаптації ви будете в змозі все подолати. У родині повне взаєморозуміння і душевна теплота, що принесе впевненість у своїх силах. Це був астрологічний прогноз на 15 листопада.